Бажаю здоров'я! Мене звати Олександр Бойцун, і це рубрика «Кіноленд». Під час війни потрібно знаходити сили і дивитися цікаві фільми та серіали, які допоможуть відволіктися від важких та похмурих подій. Це стосується як дітей, так і дорослих. Гарною тривалою терапією стане перегляд хорошого серіалу із захоплюючим сюжетом. А особливо, якщо цей серіал український. Тим паче, коли його можна подивитися в безпечному місці. Давні та доволі свіжі роботи у огляді далі. Один із моїх улюблених серіалів – «Спіймати Кайдаша». Вперше побачив його декілька років тому випадково, але прикував він мене тоді до екрану надовго. Це нашуміла сучасна екранізація повісті Івана Нечуя Левицького. Серіал знятий за сценарієм Наталки Ворожбит. Події розгортаються хронологічно – з 2005 по 2014 роки. Через призму родини Кайдашів показують, що відбувається в нашій країні. Прекрасна гра акторів та колорит допоможе вам відволіктися від сумних подій довкола. Любов страшна. А чого ти мені допомагаєш? Жалію. Так може ти так пожалієш? Женися. Серіал «Кріпосна». Куди ж без нього? Особливо, коли потрібно задовольнити жіночі смаки. Костюмована драма наробила галасу не лише в Україні, а й за її межами. Кілька країн, серед яких Польща, Чехія, Литва, придбали права на показ цього серіалу. Доволі свіжа робота «Перші ластівки». Це перший в історії українського кінематографу серіал «Антологія», заснований на реальних проблемах сучасних підлітків. Історія фатальної дружби в мережі, історія боротьби з життям. «Перші ластівки» покажуть без прикрас ті небезпеки, на які щодня наражаються мільйони підлітків у всьому світі. А батьки і не підозрюють, наскільки страшна загроза нависла над їхньою родиною. Сюжет розповідає про розслідування вбивства школярки її однокласницями. У другому сезоні «Залежних» події переміщуються в університет, де один із студентів факультету журналістики Іван Кожух також наклав на себе руки. Загинула ваша однокласниця. Я дізнаюся, що сталося з вашою дочкою. У нас секретів не було. А може вона через тебе сіганула? Ти ж типа з нею зустрічався. А може через тебе? Ви всі її вбили. Ми маємо провчити їх. Алло, предки, розуйте очі. Чи нам поздихати, щоб ви не спомітили? Кожен хороший фільм чи серіал має розслабляти або наштовхувати на роздуми. Найголовніше, щоб в підсумку ви дістали для себе щось корисне. Можна переглядати фільми вдома, піти в кінотеатр або ж знайти їх на інтернет-платформах. Але де б ви не були, доєднуйтесь до марафону «Save Ukrainians» шляхом перегляду українських кіноробіт та внесення пожертв на користь нашого народу та армії. Важливо пам'ятати, Збройні сили України дають впевнену відсіч ворогу. Ми під надійним захистом наших військових, бойовий дух яких незламний. Тож зберігаємо спокій, дивимося українське, читаємо перевірені новини та віримо в ЗСУ. Слава Україні!